Незважаючи на те, що індукційні варильні поверхні стали для нас такою ж нормою, як телевізор, холодильник чи, наприклад, пральна машина, все рівно не всі до кінця розібралися і не вміють повноцінно користуватися індукційною плитою. Також люди не повністю розуміють певні речі і функції, а також специфіку користування індукційною варильною поверхнею. Моє ім'я Роман Михалецький, і в наступні кілька хвилин я розкажу вам про 5 основних правил коректного і повноцінного використання індукційної плити. Ми поговоримо про вибір посуду, про те, як правильно управляти індукційною плитою, про вибір зони приготування, про додаткові функції, а також про догляд за індукційною варильною поверхнею. Для зручності я поділив це відео на розділи. В описі є тайм-код, тому якщо певний розділ є вам більш цікавим, ви можете використовувати навігацію або переходити в потрібний момент цього відео. Ну і традиційно всі, хто вважає цей відеоролик корисним, попрошу про подяку у вигляді лайку, підписки на канал і приємного коментаря. Почнемо з посуду. Індукційні плити, крім усіх своїх переваг, зручностей та незрівнянної ефективності, мають один суттєвий недолік. Не будь-який посуд підходить для індукційної плити. Для того, щоб ваша сковорідка, каструля, чайник чи, можливо, навіть джезва для кави працювала коректно з індукційною плитою, вона повинна бути виконана з спеціального матеріалу, який має феромагнітні властивості. До дна посуду повинен притягуватись магніт. Причому неважливо, чи буде притягуватись магніт до стінок. Головне, щоб намагнічувалось дно. Багато сковорідок виготовляється з алюмінію, який не магнітиться. Чистий алюміній для індукційних плит не підходить. Проте, виробники інтегрують чи накладають спеціальний магнітний шар, і таким чином ви отримуєте сковорідку, яка має феромагнітне дно і підходить до індукційних плит, але виготовлена з алюмінію. Ось подивіться, в цій сковорідці є спеціальна накладка, до якої прилипає магніт. Але стінки виготовлені з іншого металу, до якого магніт не прилипає. Коли ви обираєте посуд для індукційної плити, обов'язково звертайте увагу ось на такий символ. Він говорить про те, що даний посуд може використовуватись з індукційними плитами. Також можете при поході в магазин взяти з собою невеличкий магнітик і перед купівлею посуду в магазині спробувати, чи дійсно він намагнічується. Причому, чим краще намагнічується дно, чим сильніше притягується магніт, тим краще і ефективніше цей посуд працюватиме з індукційною варильною поверхнею. Який посуд не підходить для індукційних плит? Ну, по-перше, як я вже сказав, посуд з чистого алюмінію. Також не завжди працює мідний посуд. Не нагрівається скляний і керамічний. Сучасні індукційні плити мають спеціальний датчик, який розпізнає посуд. Якщо цей датчик не накритий або використовується матеріал, який не підходить, який не сумісний з індукційними плитами, то він не дозволить плиті увімкнутись, а покаже ось таку помилку. Анімація може бути іншою, в залежності від моделі чи від виробника, але повідомлення про помилку ви отримаєте обов'язково. Що робити, якщо все-таки потрібно розігріти продукт в посуді, який не підходить для індукційної плити? Є два варіанти. Перший – це використовувати спеціальні адаптери. Вибір таких адаптерів досить широкий. Вони продаються як в інтернеті, так і в господарських магазинах. Можливо, навіть є в супермаркетах з побутовою технікою. Варіант номер 2 – можна використати, наприклад, сковорідку. В даному випадку я на прямому прикладі показую вам, що індукційна варильна поверхня розігріває воду у керамічній формі. Хоча, якщо поставити цю керамічну форму безпосередньо на плиту, вона ніколи не нагріється, і варильна поверхня не розпізнає її і ніколи не увімкнеться. Управління індукційними плитами може видаватися складним на перший погляд. Проте виробники за роки еволюції цих приладів зробили все для того, щоб управління було простим, ергономічним і інтуїтивно зрозумілим. Для початку скажу, що переважна більшість варильних поверхонь на ринку мають сенсорне управління. На сьогоднішній день механіку зустріти практично неможливо. Це можуть бути якісь користовані, наприклад, варильні поверхні, або якісь ексклюзивні моделі, де механічне управління є частиною дизайну, або які мають спеціальну концепцію управління. Наприклад, є виробники, які мають такий зйомний диск, котрий кладеться на варильну поверхню і управляє нею. І при потребі його можна спокійно забрати. Але це швидше виняток, ніж правило. Найбільш розповсюдженими є два типи управління.
Перший – це так званий загальний сенсор, коли є один орган управління для всіх зон. Для того, щоб змінити потужність певної зони, необхідно першим кроком обрати зону і другим обрати потужність. Все просто. Потрібно збільшити потужність на дальній лівій комфорці, торкаємося символу дальньої лівої комфорки і після цього зменшуємо чи збільшуємо потужність. Якщо потрібно змінити потужність передньої правої, аналогічно торкаємося символу передньої правої і змінюємо потужність. Досить просто, але не зовсім комфортно. Значно комфортніше, коли кожна зона нагріву має свій спеціальний виділений сенсор. І тоді кожна з 4 зон матиме відповідний сенсор для управління нею. Наприклад, потрібно збільшити потужність на лівій нижній. Просто робимо це безпосередньо для цієї зони. Це значно швидше і значно зручніше, особливо в моменти, коли у вас збігає або підгорає якась страва, і вам потрібно максимально швидко зменшити температуру. Таку систему інколи називають Direct Touch – прямий дотик. Користуватись нею легко, просто, інтуїтивно зрозуміло, проте вартість такої варильної поверхні з таким управлінням є дещо вища. За типом сенсору плити також різняться. Розрізняють два типи сенсорів. Перший – це звичайний сенсор плюс і мінус, де, торкаючись кнопки плюс, ви збільшуєте потужність і, відповідно, мінусу зменшуєте. Другий – це так званий слайдер. Це коли є спеціальна чутлива зона, яка поділена на чутливі сегменти, і потужність збільшується і зменшується пересуванням пальця праворуч або ліворуч. Праворуч ви збільшуєте потужність, ліворуч зменшуєте. Якщо потрібно швидко встановити потужність, також не проблема. Можете одразу торкнутися відповідного місця цього слайдера, і таким чином плита встановить потрібне вам значення потужності. Давайте покажу кілька прикладів того, як вмикати і керувати індукційною плитою. Увімкнути індукційну плиту можна торкаючись центрального вимикача. Переважно у всіх він виглядає однаково. В залежності від моделі, щоб увімкнути плиту, потрібно або швидко торкнутися його, або потримати певний час – 1-2 секунди. Далі вам необхідно обрати зону нагріву і потужність. В даному випадку я вибираю праву верхню зону нагріву і встановлюю рівень потужності 5. Так це робиться для плити з сенсором по типу плюс-мінус. А так для плити із слайдером. Ось приклад плити, де зона нагріву управляється безпосередньо напряму окремим слайдером. А тут спочатку потрібно обрати зону, а тоді потужність. Бувають також плити з кольоровими чи монохромними LCD-дисплеями. На таких дисплеях може відображатись текстова чи графічна інформація. Можуть бути зображення чи навіть коротенькі анімації. В цьому відео я не буду зупинятись на такому типі управління, оскільки воно не надто розповсюджене. Проте знайте, якщо вам хочеться якихось інноваційних, технічно досконалих рішень, то ви можете придбати індукційну варильну поверхню з кольоровим чи монохромним сенсорним текстовим чи графічним дисплеєм. Яку зону слід обрати для приготування? Це досить важливе питання, оскільки вибір неправильної зони приготування може призвести до непередбачуваних результатів. Перед тим, як користуватися плитою, подивіться на її характеристики, на потужність кожної із зон. Бувають випадки, коли всі 4 зони мають однакову потужність, наприклад, 2,1 кВт. Тоді немає різниці, на яку зону ви ставите свій посуд. Всі вони працюватимуть однаково. Проте, є випадки, коли виробники для того, щоб знизити ціну виробу, встановлюють менш потужні, простіші, і відповідно дешевші індукційні котушки. Тоді ви можете використовувати зону нагріву неправильно, яка за задумом виробника передбачена, наприклад, для підігріву чи приготування у невеличких кастрюлях, а ви ставите туди велику важку сковорідку. Очевидно, що ефективність буде дуже низька. Сковорідка буде довго грітися, і ви не отримаєте той результат, який хотіли би отримати. Потужність зон нагріву вказується в інструкції користувача. Якщо цього немає в інструкції, можливо, ця інформація є на сайті виробника. Коли ви ознайомитесь з потужністю зон, просто запам'ятайте для себе, що умовно передня ліва зона має потужність 900 Вт. І при такій потужності закип'ятити літр води буде дуже і дуже складно. Проте передня права має 1,6 кВт, і на ній це зробити значно швидше, краще і ефективніше. Особисто я рекомендую використовувати задні, дальні зони нагріву по тій причині, що пара під час приготування практично повністю буде втягуватись витяжкою. В той же час
пара з посуду на передніх зонах може не потрапляти у витяжку. Але це також залежить від продуктивності вашої витяжки, її габаритів, конструкції і принципу дії. Також згадайте про свої навички. Наприклад, я найчастіше готую на передній лівій зоні. Мені зручніше лівою рукою притримувати ручку, а правою перевертати чи помішувати продукти. І відповідно при потребі я правою рукою керую потужністю зони. В моєму випадку найкраще, щоб ліва передня зона нагріву мала достатньо високу потужність. Якщо ви навпаки звикли на цій зоні виключно варити каву зранку, то ймовірно вам і не потрібно, щоб там була висока потужність. Другий момент, на який рекомендую звернути увагу, це форма котушки. Розрізняють дві форми. Перша – це кругла, і друга – це прямокутна або овальна зона. Кругла. Як правило, на склі саме так вони і позначають, у вигляді кругів. І працює вона виключно в рамках ось цього кола. Якщо ваш посуд має кругле дно, то це найоптимальніший варіант. Але буває так, що дно посуду має овальну, прямокутну чи квадратну форму. В цьому випадку я рекомендую обирати прямокутну зону нагріву, звісно, якщо вона у вас є. Цю інформацію також можна знайти в інструкції користувача, але одразу хочу попередити, що не завжди прямокутна чи квадратна розмітна на склі відповідає прямокутним чи круглим котушкам під ними. Дуже часто виробники з міркувань дизайну розграфлюють скло варильної поверхні під квадратні зони, але насправді встановлюють під ними звичайні круглі котушки. Прямокутні зони нагріву мають кілька переваг. По-перше, не обов'язково ставити посуд чітко в рамки ось цього кола. Можна змістити його трішки правіше чи лівіше. Друге, ви можете використовувати посуд довільної конфігурації дна. Як я вже говорив, це може бути овальний, прямокутний чи квадратний посуд. Така зона нагріву має більшу площу, швидше та ефективніше нагріває посуд. Ну і третє. Дві прямокутні зони можна об'єднати в одну велику за допомогою функції Bridge або міст. І таким чином ви управлятимете одразу двома зонами одним рухом пальця. Робиться це дуже просто. Або поверхня має спеціальну кнопку, торкаючись якої ви активовуєте індукційний міст, або ви торкаєтесь двох сусідніх слайдерів, і таким чином плита розуміє, що ви хочете об'єднати зони і вмикає відповідну функцію. Подивіться, окремо кнопка. Тепер дві зони керуються одночасно, встановлюючи однаковий рівень потужності. Це варіант, коли брідж вмикається простим затисканням двома пальцями двох сусідніх слайдерів. У мене на каналі є відео про основні міфи, пов'язані з індукційними варильними поверхнями. У цьому відео я показую, як насправді працює індукція, чи шкідлива вона і які є особливості користування. Посилання на це відео з'явиться у правому верхньому кутку, переходьте, дивіться або зберігайте на потім. Деякі варильні поверхні, в основному це плити преміум класу, мають можливість перетворити повністю усю поверхню на індукційну зону. І таким чином вам не потрібно думати, куди ставити посуд. Ви просто активовуєте функцію, часто вона називається Full Flexi, і ставите посуд там, де зручно. Посередині, з краю, вгорі, знизу. Неважливо, плита працюватиме всюди. Буде однакова температура і неважливо, чи змістили ви посуд праворуч, ліворуч, вверх-вниз, рівень потужності залишиться таким, як ви його встановили. Ще раз наголошую, ця функція недоступна для більшості плит. Лише обрані, як правило, преміальні моделі можуть похизуватися таким функціоналом. Все, що було сказано вище, це фактично ази. Це базові налаштування та базові функції індукційних варильних поверхонь. Крім того, практично всі індукційні плити мають і певні додаткові функції. Наприклад, функція таймеру. Вона дозволяє вимкнути певну зону нагріву через певний час. Наприклад, вам потрібно, щоб ліва передня зона нагріву вимкнулася через 3 хвилини, ліва задня через 5 хвилин, а передня права, наприклад, через годину. Все це не проблема. Ви виставляєте таймер для кожної зони, і плита вимкне її в потрібний момент. Функція блокування панелі може бути корисна, якщо в квартирі живуть літні люди або маленькі діти, які можуть випадково активувати прилад. Або трапляються випадки, що домашні тварини вмикають індукційну плиту. У мене також на каналі є відео про це. Якщо цікаво, клікайте на посилання, дивіться або зберігайте на потім. Багато варильних поверхонь мають також автоматичні функції. Наприклад, функцію кип'ятіння. Для того, щоб закип'ятити якийсь певний об'єм води, вам необхідно просто натиснути кнопку автоматичного закипання. Або функція топлення шоколаду.
Ви активовуєте відповідну автоматичну функцію, і плита встановить такий рівень потужності, при якому шоколад розтопиться, але не буде пригорати. Взагалі, додаткові функції індукційних варильних поверхонь – це досить обширна тема. І якщо ви хочете познайомитися зі всіма функціями індукційних варильних поверхонь, у мене є відео на каналі, я рекомендую його подивитися. Я його робив досить давно, але я думаю, що воно не втратило свою актуальність досі. Тому витрачати час на опис додаткових функцій не буду. Переходьте на це відео, дивіться детальний огляд. Миття і догляд. Одна з найбільш актуальних тем і тем, де є багато стереотипів і маніпуляцій. Знову ж таки, задля економії часу я не буду детально розповідати про всі нюанси миття індукційних плит. Розкажу коротко. Основою сучасних електричних індукційних варильних поверхонь є спеціальна склокерамічна панель. Це досить унікальний матеріал. На сьогоднішній день цей матеріал виготовляється лише двома компаніями в світі. Це французька компанія Еврокера та німецька компанія Schott. Торгова марка Ceran Schott. Якщо на варильній поверхні знаходиться символ однієї з цих фірм, це означає, що індукційна варильна поверхня зроблена на якісній основі. Скло надійне, міцне і гарантовано прослужить вам багато років. Проте, все частіше і частіше зустрічаються випадки, коли для індукційних варильних поверхонь використовується звичайне гартоване скло або якийсь аналог європейської склокераміки, який виготовлений в Китаї. Як правило, це дешевий матеріал, який візуально неможливо відрізнити від склокераміки. Але як тільки ви починаєте ним користуватися, то практично з перших днів ви побачите подряпини, пригоряння та плями. Небезпека сколу чи навіть розбиття скла є дуже високою, тому я особисто категорично не рекомендую купувати індукційну варильну поверхню, якщо скляна основа не має логотипу Єврокера або Schott Ceran. Тепер щодо засобів. Склокераміка надзвичайно міцний і стійкий до практично будь-яких хімічних засобів матеріал. Проте на поверхні склокераміки нанесено позначки, написи, шкали чи іншу інформацію. Вона може бути знищена чи пошкоджена надто агресивною побутовою хімією. Тому я дуже рекомендую користуватися засобами, які спеціально розроблені для миття і догляду за склокерамікою. Як правило, температура склокерамічної поверхні не піднімається настільки високо, щоб до неї пригоряли залишки їжі. Але такий сценарій не виключений. Тому, якщо до поверхні склокерамічної плити все-таки щось пригоріло, бажано змити це максимально швидко, протягом 30-40 хвилин після того, як це сталося. Якщо не вдається, зверніться в магазин з побутовою хімією і попросіть засіб для чищення склокерамічної поверхні. Чищення і догляд – це різні речі. Оскільки, як правило, засоби для чищення – це доволі агресивні засоби, які призначені для того, щоб відмивати складні плями. А засоби для догляду – це засоби, які призначені для повсякденного прибирання. Якщо ви хочете, щоб ваша плита залишалася сяючою і мала жировідштовхуючі і вологовідштовхуючі властивості, вам потрібно регулярно мити її засобами для догляду. В свою чергу, засіб для догляду не відмиває сильні забруднення. Для таких забруднень потрібно використовувати засіб для миття. А ось він же, в свою чергу, може не давати блиску, такий, як дає засіб по догляду. Я не буду давати якихось рекомендацій. Вибір засобів не те, щоб широкий, він просто широченний. Для кожного знайдеться засіб, що відповідає його потребам і його бюджету. Поверхня зі склокераміки досить міцна. Її важко розбити, але важко не означає неможливо. Якщо на варильну поверхню впаде важкий предмет, він її може розбити. Тому намагайтесь уникати падіння посуду чи якихось інших важких предметів на склокерамічну поверхню. Також рекомендую слідкувати за чистотою дна посуду. Якщо на дні накопичився бруд і ви пересуваєте цей посуд, то він може подряпати поверхню. Уявіть, який тиск створить одна невеличка крупинка солі, якщо на неї натиснути вагою в 3, 4 чи 5 кг. Тиск буде величезний, тому слідкуйте за чистотою не тільки скла, але й самого посуду. Мікроподряпини, які утворилися на склокерамічній основі, є нормою. Від них нікуди не дітись, вони будуть завжди. Так, зараз з'явилося скло від компанії Єврокера, яке надзвичайно стійке до подряпин. Огляд такого скла я планую зняти найближчим часом, коли у мене з'явиться така варильна поверхня. Зараз її фізично немає в Україні, тому мої знання швидше теоретичні, ніж практичні. Свого часу виробники заявляли, що склокераміка боїться цукру.
Не стільки через те, що цукор якимось чином пошкодить її, а через те, що цукор може розтопитися, фактично стати карамеллю, а після того, як він знову застигне, прилипне до поверхні і віддерти його вже буде дуже і дуже складно. Практично, я би сказав, неможливо. Але це було актуально для електричних, радіальних чи хайлайт плит, не індукційних, оскільки температура на зонах нагріву була значно вища, ніж в індукційних. Проте я все рівно би радив з обережністю поводитися з цукром поблизу індукційних варильних поверхонь. Ось такі 5 досить простих рекомендацій, як користуватися індукційними варильними поверхнями. Напишіть в коментарях, чи були вони зрозуміли для вас, і, можливо, у вас ще якісь є рекомендації, про які я не сказав. Діліться своїм досвідом в коментарях. А тим часом я дякую вам за перегляд. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, воно точно вартує на лайк і приємний коментар. З вами був Роман Михалецький. Тихого і спокійного вам дня і до нових зустрічей на каналі.